Якщо в житті вирує стрес, врятує швидко Нормастрес. Нормастрес. Тримай стрес під контролем. Є знижки, представляють. Незламні знижки на Орасепт спрей. 15% в аптеках подорожник вам та ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримайте кешбек. З початком повномасштабної війни потреба в донорській крові зросла на 60% у деяких регіонах України. Вона потрібна військовим та цивільним, які постраждали через воєнні дії Росії. Проте нікуди не зникли онкопацієнти, люди з хворобами крові, ті, які потребують гемодіаліз та породілля після важких пологів. Чи безпечно здавати кров? Висновки досліджень Американської медичної асоціації говорять, що люди, які здають кров щопівроку, мають менше інфарктів та інсультів. А масштабне дослідження фінських донорів показало, що здавання крові хоча б раз на рік знижує ризик хвороб серця на 88%. До того ж, заразитися під час здачі крові в сучасних умовах неможливо. А ще донор отримує безплатний аналіз на гемоглобін, ВІЛ, гепатит Б та С і сифіліс. Хто може стати донором крові? Донорами в Україні можуть бути здорові люди від 18 років і вагою від 55 кілограмів. Здати кров можуть навіть іноземці. Головне – мати постійну посвідку на проживання в Україні. Хто не може здати кров? Люди з хронічними захворюваннями та ті, які приймають ліки чи стоять на обліку, не можуть бути донорами тимчасово або взагалі. Список протипоказань великий, детальніше з ним можна ознайомитися на сайтах центрів крові. Як підготуватися до здачі крові? Раціон впливає на кров, тому майбутнім донорам, окрім медикаментів та алкоголю, слід відмовитися також від набілу, яєць, горіхів, бананів, соління, ковбас, снеків, соусів, смаженого, копченого, гострого та пряного. У день здачі крові лікарі рекомендують донорам легкий сніданок за 2-3 години до процедури. Аби уникнути слабкості, варто перекусити кашами, вареними на воді, чи макаронами без додавання вершкового масла. Що робити після того, як здали кров? Після процедури краще відпочити протягом 15 хвилин та випити солодкого чаю з легким перекусом. Протягом 2 годин заборонено сідати за кермо та підіймати важке рукою, з якою брали кров. Не можна вживати алкоголь та займатися спортом до 12 годин. І дуже важливо наступних 2 дні пити багато рідини та правильно харчуватися. Адже не тільки кількість крові має відновитися, але і її якість. Наступного разу кров можна здати за 60 днів.